Сьогодні це подвір'я зустрічає учасників майбутньої спартакіади. Триватиме вона протягом шкільного року, а розпочинається традиційно – олімпійським вогнем. У Бабушкінському районі 17 команд протягом року змагатимуться за право називатись кращою. Але тільки не сьогодні. Сьогодні – свято. Ребята попробуют, некоторые ребята впервые попробуют участвовать в вот этих вот очень интересных соревнованиях. Поэтому это у них будет как бы ознакомительное. А уже со следующей недели, во вторник, у нас начинаются соревнования по футболу, 2002 год. Розпочали спартакіаду грайливо, проходженням туристичної смуги перешкод. На которой дети будут показывать свои умения, переправляться по параллельным веревкам, переправа с помощью маятника, преодолевать различные препятствия с помощью лианы, ну таких вот игровых некоторых этапов и перенос пострадавшего. Все, последний. Подожди, берем Артура. Стоп, Артура взяли на руки. Зачем? Все, Артура на руки. Все, на руки. И ты знаешь, куда бежать. Побежали. Вже з наступного тижня школярі розпочнуть змагання з футболу, баскетболу та легкої атлетики. Анастасія Гречникова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.